Україна. Новини на відкритому. У студії для вас працює Вікторія Вахрушина. Далі дивіться про головні події на цю годину. Переїхала із Сєвєродонецька. У Дніпрі відкрилася поліклініка Луганської обласної лікарні. В ній приймають як переселенців, так і дніпрян. Випитувала інформацію в чоловіка, який служить в ЗСУ, і передавала окупантам. На Дніпропетровщині взяли під варту прихильницю руського міра. В Україні вигадали міфічну істоту на військову тематику. Тільки на бавовнятку з'являється, склади окупантів вибухають. Поки мімішна тваринка бавиться в тилу ворога, у Дніпрі майстриня шиє м'які іграшки на його честь. Зелене царство у серці міста. Ботсад Дніпра знайомить городян та гостей з колекцією екзотичних рослин. Їх майже 4 тисячі. І про це та інше більш детально. Більше 30 медиків з Луганщини знов приймають пацієнтів. Консультаційна поліклініка Луганської обласної лікарні, яка останні 8 років працювала у Сєвєродонецьку, відчинила двері у Дніпрі. Приміщення для медзакладу знайшли в одному зі спальних районів міста. Прийом 12 профілями. Про релокацію, роботу у Дніпрі та медиків-переселенців у нашому сюжеті. Це медсестра з Рубіжного Наталія. Жінка працювала медсестрою в хірургічному відділенні Луганської обласної лікарні. Та коли почалася війна, все змінилося, розповідає Наталія. У перші дні повномасштабного вторгнення вибуховою хвилою повибивало вікна у квартирі. Жити під постійними обстрілами було нестерпно, тож поїхали до Дніпра. В Дніпрі дуже було складно трудоустроїтися. І те, що наше руководство переїхало, це дуже було. Большой, когда позвонило руководство и вызвало на работу, мы, конечно, очень рады трудовым местам, чтобы нас Дніпро так приняло. Тепер Луганська обласна лікарня працюватиме в одному зі спальних районів міста. Тут до війни планували відкрити приватну клініку. Тому, кажуть лікарі, було менше роботи з переобладнання. Зараз у нас поліклініка третього рівня, це поліклініка з вузькими спеціалістами. Тут нема сімейних лікарів. Тут неврологи, хірурги, урологи, андрологи, кардіологи. Наша поліклініка там, і тут ми її теж, вона з більш кардіологічним напрямком. А ще тут приймають пульмонологи, спеціалісти із судинної хірургії, гінекології, отоларингології та терапії. Працюють уже більш як 30 медиків. Готові приймати як переселенців, так і дніпрян. Прийом можливий очно та дистанційно. А ще впроваджена гнучка система як попереднього запису, так і прийому за особистим зверненням. До кардіолога, уролога звертаються, до УЗІ, функціональна діагностика. До всіх лікарів, які в нас є, звертаються, в основному біженці з Луганщини. Лікарі розповідають, вдалося врятувати хоча б частину обладнання. Проте рашисти пошкодили устаткування на майже 300 мільйонів гривень. Тому у Дніпрі починають роботу наново. У складі Луганської обласної клінічної лікарні був кабінет пренатальної діагностики, де проводили скринінгове УЗД-обстеження вагітних жінок для всієї області. Внаслідок військової агресії апарат було пошкоджено, зруйновано лікарню, і ми не мали можливості до цього моменту. До нас звернулись медики, сказали, що Луганська обласна лікарня відновлюється з нуля, так, і ми, звісно, відгукнулись, і у нас була така можливість за допомогою наших іноземних партнерів. Ми їм дякуємо, тим, які ще не втомились і продовжують нам допомагати. Це нам дуже потрібно. На долю Луганщини, кажуть, в обласній військовій адміністрації випало чимало випробувань. Лікарню, яку вдалося відкрити у Дніпрі, обіцяють підтримувати. Поліклініка буде органічно абсолютно працювати. І ми будемо зараз працювати над тим, щоб забезпечити всім необхідним лікарям. І це будемо робити за рахунок різних джерел, це і обласні бюджети і можливості області, це і Міністерство охорони здоров'я. І в багатьох напрямках нам допомагають благодійні фонди. Найближчим часом Луганську обласну лікарню планують розширити. Зокрема, відкрити дві палати денного стаціонару. Це вже друге переселення медзакладу. У 2014 році лікарня змушена була приїхати з Луганська у Сєвєродонецьк. Вікторія Вахрушина, Ярослав Засоба, Open News, телеканал «Відкритий».
В Україні переселенець кожен сьомий. Змушені залишити рідні домівки майже 7 мільйонів людей. Найбільше прийняла Дніпропетровщина. Зараз у регіоні проживають понад 320 тисяч українців з тимчасово окупованих територій та з гарячих точок. Здебільшого вони знайшли прихисток у Дніпрі, Кривому Розі та Кам'янському районі. Я звертаюся до всіх внутрішньопереміщених осіб, будь ласка, ставайте на облік. Ми розуміємо, за даними поліції, що кількість внутрішньопереміщених осіб більша, але прошу всіх звертатись до соціальних служб, реєструватися, звертатися до ЦНАПів або через Дію подавати заявку для того, щоб ви всі могли отримати відповідні виплати. Через постійні обстріли рятувальники та вибухотехніки Дніпропетровщини працюють без вихідних. Спочатку повномасштабного вторгнення в області знищили понад 4300 вибухонебезпечних предметів. 4000 з них – це касетні елементи від реактивних систем залпового вогню «Ураган», «Смерч» і «Торнадо С», кажуть у ДСНС області. Найбільше небезпечних подарунків від окупантів спеціалісти знайшли в Апостолівській і Зеленодольській громадах Криворіжжя та в Покровській та Великомихайлівській громадах Синельниківського району. ДСНСники наголошують, касетники підступні. Вони можуть не розірватися одразу після прильоту, а здетонувати протягом 48 годин. Час може змінюватись навіть в залежності від температури повітря та рідини всередині снаряда. Тому вкотре закликають не наближатися до вибухівки, що залишається після обстрілів. Якщо натрапити на підозрілий предмет, телефонуйте до ДСНС або в поліцію. Касетні боєприпаси можуть вибухнути будь-якої миті і не завжди після прильоту. Хірурги проводять в операційних десятки годин, лікаріючи поранених захисників. За останні місяці навантаження на лікарів травматологічного відділення одного з медзакладів Дніпра збільшилося в рази. Найбільше бійців з осколковими та мінно-вибуховими травмами. Зросла і кількість ампутацій, кажуть медики. Росіяни масово розкидають по лінії фронту міни, зокрема, ледве помітні так звані пелюстки. Саме на таку натрапив Олександр. Військовий з досвідом пішов у розвідку і наступив на міну. Кілька днів провів на самоті в ямі. У Дніпровську лікарню Олександра доправили вже без стопи. Прогнози на одужання, кажуть медики, позитивні. До пацанів я вже не зміг доповзти, тому що накривали жорстоко. Я знайшов якусь яму, бо касетні пішли. Ну, на четвертий день ввечері кажу: «Боже, дай мені, будь ласка, водички і пару сигарок». Мене знайшов, дай мені сильний штат. На п'ятий день, виходить. А сам коли стану ноги, піду на оператора дронів, хоч так буду допомагати. Там везуть в основному травми конечностей, мінно-взривні рани. Пульових дуже мало, в основному це осколки, в основному це рвані рани. Трильйон гривень. У таку суму наразі оцінюють шкоду довкілля України за півроку російського вторгнення. 20% природоохоронних територій уражені війною. Про це повідомив міністр захисту довкілля та природних ресурсів Руслан Стрілець. Лише від викидів забруднюючих речовин у повітря збитки понад 800 мільярдів гривень. Шкода ґрунту та землі на більш ніж 138 мільярдів. І це не враховуючи збитки лісам, Чорному та Азовському морям та заповідному фонду. Через російську агресію постраждала майже третина лісів України. Росіяни окупували 8 заповідників і 12 національних природних парків. Зараз знищено практично 80% території Нацпарку Святі Гори. У травні цілий тиждень горіли реліктові ліси на Кінбурзькій косі. Міндовкілля продовжує обрахунок збитків природі, запевнив міністр. Це буде аргумент у судах проти окупантів та для отримання компенсації за шкоду довкіллю. Окупанти вбивають не тільки людей, але й тварин. Спочатку повномасштабної війни у Чорному морі загинули десятки тисяч дельфінів. Підрахувати точно вчені зараз не можуть, бо море викидає на берег лише 5% загиблих, решта йдуть на дно. Написав на сторінці у Фейсбук керівник дослідницького департаменту Національного природного парку «Тузловські лимани» на Одещині Іван Русєв. За його словами, днями на узбережжі вперше за декілька тижнів знов виявили 8 мертвих тварин – 5 дельфінів-білобочок та 3 азовки. Причина загибелі – гідролокатори, які використовують російські окупанти. Вони дезорієнтують тварин, завдаючи акустичну травму. Це призводить до смерті. В Україні запрацював чат-бот на випадок хіматаки чи аварії. Додаток «Хімічна небезпека. Як діяти» розробили у науковому центрі превентивної токсикології, харчової та хімічної безпеки. Його головне завдання – пояснити українцям, як швидко і правильно реагувати на загрози, повідомляють у МОЗ. Чат-бот підкаже, як дізнатися про різні хімічні речовини та навчитися їх розрізняти, виявити ознаки хімічної атаки, отримати алгоритм дій у разі небезпеки, проконтролювати стан домашньої аптечки. У МОЗ
рекомендують зберегти чат-бот заздалегідь, його переглянути та поділитися сервісом з рідними, друзями та колегами. Звинувачують у держзраді. На Дніпропетровщині взяли під варту 31-річну місцеву мешканку, яка передавала спецслужбам РФ координати ЗСУ. Роботу на ворога вона почала ще у травні. У Службі безпеки України повідомили, жінка втемно використовувала власного чоловіка, який служив на Східному фронті. Вона випитувала дані про розташування його військової частини та інших угруповань Збройних сил України вздовж лінії фронту поблизу Донецької та Запорізької областей. Інформацію до військової розвідки Росії зрадниця пересилала через месенджера. Ворог використовував ці дані для нанесення артилерійських, мінометних та авіаударів. Її контактною особою був військовослужбовець РФ, який пообіцяв їй російське громадянство та високий рівень життя, якби загарбникам вдалося захопити регіон. Правоохоронці затримали зрадницю після чергової передачі інформації. Під час санкціонованих обшуків вилучена комп'ютерна техніка і мобільні термінали, які використовувалися у протиправній діяльності. Мовчати не треба, говорити. Ця тема бере за живе та пробуджує мурахи шкірою. За даними МВС, щороку в Україні жертвами зґвалтування стають до 700 жінок, а ще тисячі людей замість допомоги закидають потерпілим осуд. Через це жінки зазвичай переживають біль у собі, а насильники залишаються непокараними. Проте психологи запевняють, після того, що сталося, життя не завершується. Як не мовчати про зґвалтування та де шукати підтримки – дивіться далі. В нашому суспільстві цю тему прийнято оминати. Жити далі, а от як саме, перед таким вибором після пережитого жахіття стикається кожна жінка. Зґвалтування. За статистикою, з цією страшною подією щорічно стикаються до 500 українок. А з початком війни кількість жертв зросла, бо окупанти не гребують такими методами. Психологи ж кажуть, гвалтівниками стають ті, хто сам колись піддавався насильству, а тепер таким чином виплескує свої законсервовані образи. Це показує их внутреннюю агрессию, которую они не проявляли в момент обычной реальной жизни. Конечно же, это доставляет им удовольствие, потому что именно таким образом они могут надругаться и удовлетворить какие-то свои личные потребности. Это первое. Второе. Насильник в любом случае делает свое дело нехорошее, да, насилие. В том случае, когда он уже подвергался насилию в детстве, либо же со стороны родителя, либо же какой-то значимой фигуры. Таким чином насильники позбуваються своїх негативних емоцій, однак залишають відбиток на долі постраждалих. Зґвалтування тягне за собою купу психологічних проблем для жертви, акцентують фахівці. А наслідки насильства можуть проявитися навіть через десятки років. Чоловік закривається в моменті, і він либо не підпускає вже до себе нікого, да? Тобто у дівчинок це поломана судьба, поломана життя, тому що не можуть вистраюватися довірительні відносини апріорі. Либо ж наоборот, дівчинки уходять в слишком активную сексуальную половую жизнь и таким образом тоже не могут построить нормальные здоровые отношения. Також внаслідок зґвалтування в третини жінок можуть з'явитися думки про суїцид, розвинутися депресія та тривога або ж залежність від алкоголю або наркотиків. Окрім психологічних травм, зґвалтування має ще й фізичні – хвороби, інфекції, травми, переломи або кровотечі. Жінці призначається саме емпіричне лікування, вже інфекції, що передаються статевим шляхом, постконтактна профілактика СНІДу. В цьому моменті дуже важливо зазначити, що 72 години після контакту вони такі критичні, коли наше лікування буде ефективним. Якщо з таких важливих моментів, дуже важливо перед тим, як жінка буде звертатись за допомогою, щоб вона не готувалась так до зустрічі з лікарем або судово-медичним експертом. Тобто дуже важливо, щоб вона не змивала із себе можливі біологічні матеріали. Якщо постраждала не має можливості звернутися до лікаря, то варто не зволікати та допомогти убезпечити себе від можливих заражень самостійно. Вона повинна зняти з себе брудний одяг. Вона повинна змити в себе там, ймовірний бруд, так, змити проточною водою теплою усі рани. Якщо в неї є там пологі дитячі серветки, які не містять спирту, протерти, так, дезінфікувати. Тут дуже важливо не використовувати спиртовмісних якихось там антисептиків, серветок. Чому? Тому що це може погіршити, так, і підсилити запалення. Жертви сексуального насилля почасти не звертаються по допомогу через страх осуду. Однак саме мовчання може завдати більшої шкоди,
ніж користі. У Дніпрі існують спеціальні центри, які допомагають потерпілим від насилля. Вона може звернутися на телефон довіри, який діє при Дніпровському міському центрі соціальних служб, для того, щоб поговорити, для того, щоб дізнатися. Не обов'язково називати своє прізвище, ім'я, або подію, або кривдника. Це абсолютно анонімно, все за її бажанням. Вона може отримати кваліфіковану допомогу, як психологічну, так її можуть перенаправити, розповісти, куди їй можна звернутися, для того, щоб вона зрозуміла, що вона не сам на сам з цією проблемою. Якщо ви зазнали сексуального насилля, не мовчіть. Ваші життя і здоров'я – найбільша цінність. Звертатися по допомогу можете за номерами, які зараз на ваших екранах. Дар'я Пшниш, Олег Радіонов, Віталій Правдюк, Open News, телеканал «Відкритий». Логопеди, психологи та фізкультура. У Дніпрі поновила роботу служба раннього втручання, яка підтримує дітей від народження та до 7 років. Фахівці допомагають родинам з дітьми, які мають порушення розвитку або особливі освітні потреби. Зараз під опікою центру 13 сімей. З деякими підопічними займаються онлайн, інші відвідують заняття очно. Навчилися ми трошки увагу, ви бачите, він вже більше сидить, більш поважний, заняття йому подобається. Він каже, йду на заняття, він каже, да. Тому все добре, я рада, що ми попали в цей центр, і надіюсь, що ми далі будемо з ними працювати, бо з дитиною треба ж працювати. Один або два рази на тиждень сім'я приходить до нас, або ми виходимо, можливо, в родину, якщо того потребує ситуація. Також можемо зустрічатися на ігрових майданчиках, в магазинах, відповідно до цілей, поставлених в індивідуально-сімейному плані. Послуги служби раннього втручання надає безкоштовно. Зручний формат та графік узгоджують з кожним окремо. Аби дізнатися більш детальну інформацію, необхідно зв'язатися з фахівцями. Номери на ваших екранах. 3 роки дистанційки далися в знаки. Постійне сидіння за комп'ютерами псує дітям здоров'я. Зокрема, у них діагностують сколіоз та проблеми з поставою. А ще багато часу за комп'ютером призводить до проблеми з зором. Задля попередження проблем із здоров'ям лікарі рекомендують батькам слідкувати за станом дитини та регулярно відвідувати спеціалістів. А після, зважаючи на рекомендації, займатися лікувальною фізкультурою. Батьки учнів деяких дніпровських шкіл занепокоєні ситуацією і намагаються розробити профілактичні вправи. Кажуть, сподіваються, їхню ініціативу підтримають інші. Бо саме на батьках відповідальність за здоров'я підростаючого покоління. З 9 ранку, десь до 3, а навіть до 4 години дня діти сидять за уроками. Це загальна шкільна програма. Потім вони повинні зробити домашнє завдання. Це ще займає деякий час. Тому ми намагаємося ініціювати якісь завдання, які ми можемо роликами викладувати в чати класів, щоб батьки підконтрольно робили це з дітьми в якійсь ігровій формі. Я вважаю, що це дуже потрібно зараз, бо чим далі, тим складніше і гучніше. Зазначимо, новий навчальний рік лише почався, але учні вже мають календар канікул. Графік у школах ділиться на чверті, півріччя, семестри. А ще визначається тривалість навчального тижня, дня, занять і відпочинку між ними. Деякі заклади можуть встановити 5-денний або 6-денний графік. Зокрема, у школах, де чверті об'єднані у 2 семестри, осінні канікули з 24 до 30 жовтня. Зимові з 26 грудня до 8 січня. Весняні з 27 березня до 2 квітня. Літні з 1 червня до 31 серпня. Освітянська арт-резиденція. Педагоги Дніпра презентували благодійну виставку власних картин. Збирають гроші на потреби військових. Задонатити може кожен відвідувач. В експозиції і петриківський розпис, і живопис, і навіть творчі поробки з бісеру. Загалом майже сотня робіт. На більшість освітян надихнула війна. Хтось відтворював на картинах власний досвід, а хтось те, що вразило в інших. Це лише перша виставка, кажуть організатори. Планують щомісяця створювати тематичні експозиції малюнків.
дуже багато педагогів відгукнулися. І на сьогоднішній день вже ми поставили виставку, а роботи нам ще несуть. Ці роботи у нас будуть знаходитись в освітній траєкторії. У нас дуже багато приходять вчителів і педагогів на навчання. Вони будуть дивитись ці роботи, і ці роботи вони надихають людей і на те, щоб надавати якісну освіту, і на те, щоб відчувати себе захищеними, тому що всі роботи вони присвячені нашій милій Україні. Позаду мене дошка «Мої думки про Україну» і наші побажання всіх присутніх, хто до нас приходить. Ми тут залишаємо своє маленьке серденько, де ми можемо побажати нашій Україні, нашим людям всього-всього самого найкращого. Нехай в нашій країні завжди буде сонечко. А одеський школяр Олександр Кравченко створив діораму, присвячену воїнам-захисникам Маріуполя. Вона називається «Десь на заводі Азовсталь». Зігнута півколом мальовнича картина зображує загін полку Азов на нічному завданні. Одеситу 13 років, і він захоплюється створенням панно на військову тематику. Свою чергову роботу автор присвятив героям Маріуполя, бо їхня хоробрість вразила не тільки Україну, а й увесь світ. Міфічна істота, якої так бояться росіяни – бавовнятко. Мімішна назва від слова «бавовна». Саме вона останнім часом часто виникає на складах рашистів на тимчасово окупованих територіях. Таку вигадану тварину нещодавно показали в Міністерстві оборони України. Буцімто це вона палить і ворожі бази вибухають. Образ патріотичного звіра так припав до душі дніпрянці Наталії Гусак, що вона втілила його у життя. Тепер у неї кілька таких іграшок. Їх вже побачили наші журналісти та розпитали про вироби детальніше. Про все у наступному сюжеті. Ось так, нитка за ниткою, Наталія виготовляє бавовнятко. Цю міфічну істоту з гривою лева, крильцями дракона та сизо-синіми очима жінка нещодавно побачила в мережі. Ну класний, подивилась на нього. А потім знову таки в мережі подруга запитала Наталію, чи не знає вона майстринь, які б могли таке повторити. Жінка й сама рукодільниця, тому сприйняла це запитання як виклик. По-перше, воно мені сподобалось. По-друге, реально людина захотіла його втілити. По-третє, це те, чим я дуже подобаю, мені дуже подобається займатися. Досвід створення таких іграшок Наталія має ще з 2014-го. Тоді жінка робила котиків, яких віддавала за донати в 40 гривень. Так зібрала аж 4 тисячі на підтримку поранених бійців. Люди знали, що всі гроші, які ми абсолютно всі, з які ми збираємо за цих котів, вони будуть реально відправлені на допомогу. Реально так розлетілося, наче, знаєте, отак, я не знаю, якийсь ефект такого фейерверку. Думаю, що і цього разу попит буде, бо це бавовнятко – символ перемоги України в цій війні. Хочеться, щоб ця перемога була якомога скоріше, але оцей символ, на нього дивишся, він якось, мені певну надію дарує, що ми дійсно переможемо. Та нашої перемоги не буде без ЗСУ, тож усі зібрані кошти від майбутніх витворів Наталія хоче направити саме на підтримку наших хлопців на фронті. Щоб перетворити оце у маленького бавовнятка на щось таке корисне для хлопців, які роблять справжню бавовну отам от на тимчасово окупованих територіях. Хай це буде, купує там або гемостатики, або це буде там насправді та бавовняна кружка, за яку вони вип'ють ввечері. Та поки матір шиє, місця собі не знаходить Настя. Донька теж хоче собі бавовнятко, але не впевнена, що їй його подарують. Шанси є, якщо я буду к мамі підходити кожен день або кожну хвилину і така: «Мама, коли ти мені зробиш такого?» Буде просто прикольно. І от під час зйомки сюжету Наталія вже дошиває останні деталі. Ще кілька штрихів і бавовнятко готове. Настя! Да. Ти нравиться? Да. Хочеш такого? Да. Ну забирай. Аймінар Наут, Віталій Правдюк, Open News, телеканал «Відкритий». Царство рослин прямо в серці міста. У Дніпрі ботанічний сад продовжує знайомити всіх охочих з екзотичними видами рослин. А їх тут майже 4 тисячі різновидів. Хто може відвідати ботсад та як записатися на екскурсію, Дар'я Пшенична знає.
Прогулятися на свіжому повітрі, насолодитися природою та роздивитися рідкісні рослини. Поєднати три приємні справи одночасно можна в ботанічному саду Дніпра. Так зробив і дніпрянин Володимир. Тут можна розвіятись, подумати, ось подивитися на природу, на гарні квіточки, на якісь екзотичні рослини і тому подібні речі. Ось мені тут подобається, тут можна майже в будь-який день прийти, ось насолодитись природою. Понад 3,5 тисячі різновидів рослин представлені у ботсаді. 300 з них – зникаючі та рідкісні. Тож пильний догляд, правильне вирощування та піклування ледь не про кожний листочок дозволяють зберігати навіть найвибагливіші рослини у бездоганному стані. У нас дуже великі колекції рідкісних зникаючих видів рослин. Понад 300 таксонів, до речі, і не тільки в Україні ті види, які охороняються, а й на міжнародному рівні. У нас дуже велика колекція екзотів, реліктів і до того ж значна колекція рослин декоративних тропіків, це в нас купельна велика оранжерея, і декоративно-квітуючих рослин, чагарникових колекцій. У саду є оранжерея з теплолюбними видами рослин. Ось так у Дніпрі і влітку, і взимку можна побачити квіти, які звикли розпускати свої пелюстки в Африці, Південній Азії та Австралії. Тут царствують у нас фікуси, і вони складають основу крони. Якщо ми побачимо, подивимось, піднімемо очі, то ми побачимо саме крони фікусів. Самі різноманітні, від еластики, у котрого листя буває до півметру, до тонінга, бенджаміна та інших, у котрих листки сягають не більше 10 сантиметрів. Ботанічний сад відкритий для всіх охочих у будні з 9 до 15. Дітям до 7 років та переселенцям вхід безкоштовний. Крім цього, у ботсаду проводять групові екскурсії. Якщо ви хочете більше дізнатися про царство рослин, телефонуйте за номером 056 766 49 60. Дар'я Пшнічна, Олексій Кікоть, Open News, телеканал «Відкритий». І ще одна інформація на останок. У Дніпрі у суботу, 3 вересня, з 21:30 деякі трамваї курсуватимуть іншими маршрутами. Про зміни повідомляють у КП «Дніпровський електротранспорт». Все через ремонт контактної мережі на площі Вокзальній. Відтак, перший трамвай прямуватиме до площі Старомостової, а 11 та 15 – до вулиці Володимира Антоновича без заїзду на залізничний вокзал. Враховуйте ці зміни, плануючи поїздки. А я з вами прощаюся. Будьте здорові, бережіть себе та вірте в краще. Слава Україні!